Енергія у фіналі чотирьох Кубка України. Після виїзної нічиєї у Житомирі 4-4 доля путівки до наступного раунду змагань вирішувалась у Львові. Рідні стіни допомогли підопічним Валерія Легчанова. І вони перемогли «Інбел НПУ». Три матчі за місяць – саме стільки львівська «Енергія» зустрічалась із житомирським «Інбев НПУ». Тож до заключного поєдинку у кубковій дуелі команди підготувались добре. Хоча господарі і розпочали поєдинок активніше, та реалізація зеленобілих підводила. А от суперник свій момент використав. Капітан «Інбев НПУ» Віталій Дзюба відкриває рахунок у зустрічі. М'яч по мені відлетів, прокатив, ударив, залетів у ворота. А львів'яни й далі продовжували марнувати свої моменти. Реалізація десь підвела нас і пропустили такий гол, я підскользнувся і так. М'яч вперто не хотів залітати у сітку, тож на перерву команди пішли за рахунку 0-1. Хлопцям говорив не змінюватись щодо побудови гри, вгамувати зайві емоції. Вболівальники гнали енергію вперед. Така підтримка допомогла. Тарас Кузь, пройшовши лівим флангом, зробив передачу на Коваля, але м'яч до Сергія не потрапив, а від Цапова влетів у ворота. Автогол. Бачили, що перший тайм, в принципі, був за нами, володіли ініціативою і били, в принципі, і терпіли. Старались не розкриватися. Бачите, не можемо самі забити, суперник поміг. І таке буває. На 36-й хвилині Олег Легензевич виводить енергію вперед. Житомиряни випускають п'ятого польового, і цим скористались господарі. Олег Легензевич, забравши м'яч у захисника гостей, відправив його у ціль. Чим потішив головного тренера Валерія Легчанова. Другий і третій гол Легензевич добре в нього. Якраз ми на іграх на тренуваннях награємо ті перехвати, в нього довго ноги. Якраз сьогодні це і зіграли дуже добре. 3-1 «Інбев НПУ» вибуває з подальшого розіграшу. Ребятам взагалі претензій є, тоді виважились, молодці, як і просили. Вот, перед игрой мы разговаривали, все хотели попасть в финал четырех. Вот, поэтому сказать, что что-то где-то помешало, ну, скорее футбольный бог где-то был ближе на стороне львовской энергии. Львівська команда виходить до фіналу чотирьох. Цю перемогу енергетики присвятили голкіперу Андрію Пітулі та його новонародженому синові. Всі дуже раді, це і раді за Андрія, і за команду. Поповнення в Андрія, в нашу сім'ю ще одна дитинка, маленький хлопчик, так що хай в нього буде все добре. Свого наступного суперника підопічні Валерія Легчанова дізнаються у вівторок.